Не ми розпочали цю війну, але перемогти в ній – наш обов'язок. Українські військовики за час відбиття нової воєнної агресії проти нашої батьківщини зі Сходу здобули чимало перемог. Сили загарбників, серед яких і підрозділи регулярної російської армії, на собі відчули всю міць наших захисників, які героїчно обороняли Луганські та Донецькі аеропорти, стійко захищали від кремлівських найманців стратегічно важливу висоту Сабур-Могила, здійснили легендарний рейд по тилах ворога. І це лише найвідоміші з витяги українських воїнів. На них гартується наша перемога. Українська історія має багато як трагічних, так і славних сторінок. Нам є за чим сумувати і чим пишатися. Другий рік поспіль наша батьківщина протистоїть новій чумі. Замість допомоги та розуміння у скрутну хвилину, колись, здавалося, братня країна на Сході пішла на нас війною. Неочікувано, підступно і зухвало. Але незважаючи на всі умовності, негаразди, проблеми і гібридність епохи, у якій доводиться жити, такі поняття, як героїзм, жертовність і відданість, нікуди не зникли. Вони поряд з нами. От попали під обстріл, вже якраз коли верталися з Луганського аеропорту, і попали з нас з міномету по нашій машині. Всі живі, цілі, тільки так ми з водієм трошечки були так, якби в мене поранення по ногах було, а в нього там осколки в животі. На той момент я був на посаді, стояв стрілка-медика, хлопець, якого я перев'язував, був Дніпр, в нього позивний був Дніпр. Йому попало 12-7 в ногу. От. І мені, це перший мій досвід, бойовий досвід, було перев'язування ран в бою. Ми лежали на асфальті всі, на дорозі. Я підповз до хлопця і почав його перев'язувати. Сам в паніці був трохи. Мене призначили командиром групи спецназа, і зі мною ще 20 чоловік відправили на Сабур-Могилу. Там якраз були наші люди з батальйону, і якими керував полковник Гордійчук. Ми знаходилися між Авдіївкою і аеропортом. Якраз на центрі, можна сказати, на лінії вогню самому. Бій йшов десь 10-15, як почався, десь пів-шоста, може пів-сьома, я навіть не пам'ятаю, закінчився. Було важко. До того моменту, поки не було перших неповоротних втрат, це все виглядало, ну, можливо, там якесь навчання і, кажуть, брязкання зброї і так далі. Але коли, якщо я не помиляюся, 17 чи 19 червня було перших 7 чоловік, які не повернулися, тоді всім стало зрозуміло, що це все по-серйозному, що це війна. 14 квітня, коли ми вирушали з Луганська в Слов'янськ, ми попали в засідку. От тоді перший раз, звісно, ми зрозуміли, що вже все досить серйозно. От тоді, в принципі, ми і усвідомили, що війна ще вся попереду. Ще 2 роки тому мало хто з нас міг собі уявити, що нашим захисникам доведеться по-справжньому піти в бій зі зброєю в руках. Відчути вогонь війни, плече товариша, біль втрат і радість перемог. Але психологія воїна кардинально змінюється після першого бою. Перший мій обстріл дуже запам'ятався, як воно страшно, і як воно по телевізору показує, а як насправді. Був такий випадок, коли одного екіпажа відбили БТР. Получилось так, нібито розізлилися, обійшли цю групу сепаратистів з фланга, закидали гранатами, забрали назад свій БТР, АГС і ще в придачу їхньої зброї. Там загинув лучший друг, він виїхав на самий передній край. Вийшов з машини і почав прикривати хлопців, поки вони відходять. І в нього попав гранатомет. Ми попали під обстріл. Ми приїжджали якраз в Зеленку. Це був, грубо говоря, наше перше бойове хрещення. Там бій тривав хвилин, може 10. Ми дали відсіч. Почув з натовпу, що є 300-й у нас. Був поранений мій товариш, друг.
Олександр Мальник. Був такий епізод, коли ми за одну ніч евакуювали порядка, по-моєму, якщо я не помиляюся, 40 військовослужбовців. Я не знаю, чи вони всі залишилися живі, але принаймні по тих гарячих слідах, які довелося відслідкувати, то принаймні це була якась сатисфакція тої роботи, яку ми робили. І я вважаю, що це було недаремно і, саме головне, нормально і професійно. Вже територія, це навіть була не наша територія, не під нами контрольована. Ну, от ми поїхали без супроводу і там попали в засідку. А там мене з моїм екіпажем потрапили в полон. Йшли десантники, і от навстречу їм їхали громадські машини. І от в момент розходження легкових автомобілів громадських з колони з двох сторон дороги ударили, ну, як говорили ребята, які змогли вибратися, чечени. Їм було плювати, що там є громадські люди, мирне населення. На жаль, от за час виконання обов'язків на мою ротацію припала загибель нашого екіпажу. Командиром був майор Бірюк. От, на жаль, 20 серпня ми його втратили. І я пам'ятаю, як ми його чекали і не дочекалися. 20 січня 2015 року, селище Кримське. Там, коли противник пробував взяти нас в кільце, обійти, в результаті цього ми потеряли 31 блокпост. Але ми підбили їм 3 танка і знищений командир танкового батальйону ГЛНР. Війна – це не лише постійна небезпека, траншея замість затишної домівки, нехитрий солдатський харч, щира радість за кожен прожитий день. Це насамперед переживання і хвилювання за найцінніше. На війну не йдуть заради війни. Українські воїни були змушені стати її учасниками лише заради одного. Заради тих, з ким вона розлучила їх на довгі місяці. А декого, на жаль, і назавжди. За 2015 рік вдома я провів тільки відпустку. 10 місяців. 6 місяців з самого початку. Вийшов з батальйоном і закінчилось моє перебування в зоні антитерористичної операції після отримання поранення. Це моя п'ята ротація. А загалом приблизно біля 9 місяців. Вдома пробув. Чесно, не дуже багато навіть не можу зрахувати. Можливо, разів 5. Нелегкими були перші 24 роки нової незалежної України. Важко прокидалося українське суспільство, скидаючи оманливу ковдру радянського минулого. Нині поняття «бути відданим Україні» разюче відрізняється від того, як це уявляли собі ті, хто мав захищати Україну чверть століття тому. Водночас важко відбувався і процес патріотичного прозріння всього українського суспільства. Проте неоголошена війна проти всіх українців стала своєрідним каталізатором для усвідомлення своєї місії нашими захисниками. Сьогодні додаткової мотивації для захисту рідної землі вони навряд чи потребують. Пропоную повісити прапор, український прапор на метеостанцію Донецького аеропорту. Є в нас офіцери боєздатні, які зможуть виконувати будь-яке поставлене бойове завдання. Колись до АТО, як співали гімн, таке враження, от просто пісня. А от коли ми вже після того приїхали, як ми стояли на плацу в Василькові і співали гімн і піднімали прапор, ми відчували просто душою і серцем, за що ми стояли. В першу чергу це відповідно тримає наш патріотизм. Тобто, скажімо так, ми українці, щоб до нас хтось прийшов на наші рідні землі та цим самим мотивуються. Ми всі почали пишатися тим, що ми дійсно живемо в Україні і служимо в нашому війську. В першу чергу я давав присягу українському народу. От. Ну і взагалі я люблю Україну. Напевно, зайве вкотре цитувати відомих філософів на тему війни та миру.
Роль Збройних сил у державотворенні України ніколи не можна недооцінювати, навіть у мирний час. У нашому випадку, на жаль, нам довелося вчитися на власних помилках. Проте цей урок Україна засвоїла добре і, сподіваємося, назавжди. Принаймні, українське військо за вкрай короткий строк постало з руїн, а її солдати й офіцери дуже швидко пригадали, чиїх мужніх дідів і прадідів вони нащадки. На армію хотілося б бачити контрактною, хочеться, щоб було менше, але якісніше. Головними чинниками, однозначно, це повинна бути бойова готовність і навченість особового складу. Після цієї війни, думаю, люди, фахівці, військовослужбовці вже будуть більш підготовлені. Ми вже на крок попереду того, що було раніше. Ці події, вони змушують нас рухатись вперед. За такий короткий період часу змогли зробити і армію. Тобто, ну, ми на правильному шляху. Йде забезпечення, не й той самою технікою, тим озброєнням. Ну, міняється в кращу сторону. Саме найголовніше, що з'явилася велика кількість людей, які пройшли цей шлях, які мають досвід ведення бойових дій. Цих людей треба максимально втримати в Збройних силах, зацікавити їх службою, для того, щоб вони могли передати свій оцей досвід наступним поколінням, молодим людям, молодим контрактникам і офіцерам. Наші вже фахівці знайшли нові способи і методи боротьби, відповідно, з противником. От, і зараз на навчаннях їх ці всі використовують. Надо просто брати примір з тих, хто вже построїв сильні армії. Зараз люди усвідомили, що насправді все не так. Насправді Україна має бути, а Україна без Збройних сил вона неможлива. Нині ми знову стали свідками, учасниками дивовижних трансформацій, які відбуваються з нашим народом. До перемоги ще треба йти. Шлях цей непростий. Проте його видно. Головне не боятися робити важкі кроки. Але поки ворожий чобіт топче хоч клапоть української землі, доведеться багато і плідно працювати, щоб нарешті запанував мир. Мужність простих вояків і єдність усього українського народу руйнують стереотипи і наближають нас до перемоги. Їду туди, тому що там лишаються мої товариші. Нехай цей конфлікт заходить в завершальну фазу. Цього треба прагнути. Щоб не плакали їх дружини, діти не лишались без батьків. Не забувати тих наших товаришів, які загинули на благо нашої держави. Ми повинні показати, що ми чогось варті. Вижити і побідіть. Я б хотів обійняти матусю, розказати про все, як колись. А тепер я кажу, повернуся, ти лиш Богу за мене молись. Я б хотів обійняти кохану, пригорнути до серця дітей. Вірять люди в нас, це гоїть рани, а ми віримо в наших людей. Щоранку будять солові, солдати з честю бій ідуть. Бо вірні ми своїй землі, присягу двічі не дають. Ми попри біль йдемо у бій, і нас не вабить чужина. Бо вірні ми землі своїй, бо Україна в нас одна. Я люблю тата. Бо вірні ми своїй землі, присягу двічі не дають. Ми попри біль йдемо у бій, і нас не вабить чужина. Бо вірні ми своїй землі, бо Україна в нас одна. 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 Лише захищаючи, можна перемогти.